Понад сотню дітей, народжених від сурогатних мам, в Україні через карантинні обмеження не можуть побачити батьки. А ті іноземці, які вже ж зустріли зі своїми дітьми, не можуть виїхати до рідних країн. Малюків без прав та статусу тимчасово розмістили в спеціальному готелі. Там за ними цілодобово наглядають, поки чиновники шукають вихід. Тим часом хтось і взагалі розповідає, сурогатне материнство для іноземців – порушення прав людини. В ситуації розбиралась Івана Грасимчук. Їй слово. Чотирьох дітей вчора привезли з пологового будинку. У нас є діти з Америки, Італії, Іспанії, Британії, Китаю, Німеччини, а також з Болгарії, Румунії, Мексики та Португалії. Важко нам, але ми справляємось. Ми показуємо дітей батькам онлайн. Наші менеджери створюють відеоконференції. Відео, де персонал турботливо піклується про малюків, записали в Києві, в медичному центрі, який спеціалізується на сурогатному материнстві. Біотехком просять допомоги в уряду, аби об'єднати сім'ї. Після резонансу в пресі, що тривав майже тиждень, омбудсмен Людмила Денисова таки виступила з заявою. Питання вирішується. Було звернення понад 20 родин, які в тому числі звертаються, що нав'язати виїзд, тому що вони десь ще не знаходяться, вони надсилають нам документи, надіслали. Зараз ми вже підготували моє звернення, я підписала, зараз воно піде до Кулєби Дмитрія, а це міністра МЗС, для вирішення питання щодо дозволу. Процедура, яка сьогодні предусмотрена государством України для того, щоб іностранці могли в'їхати, достатньо складна, але тим не менш реальна. Граждане этой страны обращаются в свое консульство на территории Украины, то есть если это французы, например, они обращаются в консульство Франции, посольство Франции в Украине, говорят, что вот мы ваши граждане, у нас сложилась такая ситуация, нам нужно получить разрешение на въезд. И по правилам, которые предусматривает наше Министерство иностранных дел, такое консульство или посольство обращается с дипломатической нотой в наше Министерство иностранных дел с просьбой впустить. Та не усі батьки подали подібні запити. Є ймовірність, що хтось з немовлят може залишитись без опіки, прав і громадянства. Подібне вже відбулося і без карантинних обмежень. Брізі – 4-річна громадянка США, народжена від сурогатної мами в Україні. Складні пологи на 25-му тижні вагітності. І Бріджет народилася з зайвою хромосомою. Закордонні батьки дали їй ім'я та громадянство, а згодом попросили лікарів відключити апарати життєзабезпечення. Вони відмовилися від дитини, та українське законодавство забороняє вимикати апарати, поки кора головного мозку не припинить працювати. З того світу дівчинку виходили медсестри в запорізькій лікарні. Тепер вона навчається ходити в місцевому дитбудинку і навіть має подругу. Про дівчинку та її неймовірну історію навіть зняли фільм. Вот у нее такое чувство, мне так показалось, что ее бросили опять. Не бери в рот. Я ей рассказываю, я ей объясняю, что Бризи, я тебя не бросила. Я к тебе приезжаю, я тебя люблю. Но она же не видит меня все время. Поэтому я вот приезжаю все время сюда, я не могу ее предать просто еще раз. Тут карантин зіграв злий жарт. Через обмеження Марина не може так часто відвідувати дівчинку. А ще вони разом мали поїхати до Трускавця, аби продовжувати ставати на ніжки та ходити. Та і тут завадив коронавірус. Все зачинено. Чому виникають подібні ситуації з покинутими дітьми, народженими сурогатним шляхом, пояснює Микола Кулеба, уповноважений президента з прав дитини. Він взагалі проти так званого продажу дітей за кордон. Каже, це просто бізнес, нерегульований українським законодавством. В тому вигляді, в якому сьогодні існує сурогатне материнство в Україні, а це перш за все комерційне сурогатне материнство, яке здійснюється за гроші, воно виглядає так, що в більшості цивілізованих країн до цього ставляться як до купівлі-продажу дітей. В даному випадку заключається договір з сурогатною мамою,
І в мене є взірець такого договору. Як на мене, це виглядає взагалі дискримінацією, порушенням прав людини. Тож пан Микола виступає за повну заборону сурогатного материнства в Україні для іноземців. Тим паче, що в потенційних батьків не перевіряють належним чином документи. Тож новонароджений може дістатись кому завгодно. Головне – мати гроші, аби оплатити процедуру, каже Микола Кулеба. Іванна Герасимчук, Богдан Красавцев, Андрій Ярковий. Підсумки тижня. 7 канал.